Наслідки пандемії. Ірландський лоукостер Ryanair вніс кардинальні зміни у зимовий розклад польотів з України. На корпоративному сайті авіакомпанія повідомила про скорочення провізних ємностей до 40% порівняно з минулим роком. З продажу повністю зникли авіаквитки на 10 напрямків з України, зокрема з Одеси, на Афіни та Барселону. 36 рейсів скасовано до кінця березня, в тому числі з Одеси до Рима, Болоньї, Будапешта, Вроцлава, Познані, Берліна та міста Катовіце. Взимку компанія з одеського аеропорту буде обслуговувати лише три напрямки – Гданськ, Краків та Дюссельдорф. До німецького міста лоукостер розпочне польоти з 6 листопада.